коли приїжджають всі наші учасники, то буде відбуватися на вашому чудовому Ужгородському вокзалі дитяча мистецька акція «Ужгород – це європейські ворота України». Тобто дітей, учасників фестивалю, прямо з поїзда будуть зустрічати оркестри, вокалісти. Всі діти, які, до речі, за статистикою, майже вперше будуть в Ужгороді, вони відразу будуть занурені в вашу таку цікаву атмосферу.